Вшанувати пам'ять Тараса Шевченка до монумента прийшли чимало запоріжців. У декого в руках квіти, а в декого – українські прапори. Згадують творчість великого кобзаря. А дехто читає на площі уривки із його поем. Стиха робота, і хлопці сходяться, зійшлись, люльки з пожару закурили. Майже 20 років біля монумента кобзарю «День народження Шевченка» відзначає і 65-річний Андрій Михайлович. Розповідає, дуже шанує поезію Шевченка, а вдома має три кобзаря. Один з них виданий 1956 року. Велика шана йому завжди буде в наших серцях. На ньому виросло велике покоління наших людей. І бажано, щоб більше було таких у нас людей, як великий наш поет Тарас Григорович Шевченко. Всі ми стараємося походити на нього. Поет, письменник, художник Тарас Шевченко прожив 47 років, 10 з яких провів на засланні. А творчість великого кобзаря здобула визнання лише після його смерті. Завдяки таким людям, як Тарас Григорович Шевченко, Україні все ж таки вдалося потім вирватися із цих хайданів та розвиватися, йти своїм шляхом з зміцненням своєї національної ідеї. І зараз ми живемо в суверенній незалежній державі, кордони якої відстоюємо. Пам'ять про письменника запоріжці поклали до монумента квіти. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.